До нагородження запрошується категорія юніори комітет, хлопці, мінус 68 кілограмів. Запрошуються Харатунян Сурен, Поєв Володимир, Козачук Кирило, Михайленко Денис. До нагородження у категорії юніори комітет, хлопці, мінус 68 кілограмів, запрошується Поєв Володимир. Починається нагородження категорії юніори комітет хлопці мінус 68 кілограмів. Третє місце. Михайленко Денис. Третє місце. Козачук Кирило. Друге місце. Поєв Володимир. Перше місце – Харатунян Сурен. Просимо вас зробити спільну фотографію на згадку. Thank you.